найщиріші вітання усім нашим глядачам. Ви дивитесь програму «Рівне культурне» у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні цього осіннього вечора ми будемо говорити про кіно. І я з радістю представляю нашого гостя сьогодні. Це Віктор Булига, директор Рівненського міжнародного кінофестивалю «Місто мрії». Вітаю вас. Добрий вечір. Пане Вікторе, вже невдовзі у місті Рівному стартує кінофестиваль «Місто мрії». Його рівняни очікують, його рівняни вже знають. Розкажіть, що це буде і коли він розпочнеться? Ну так, знають, тому що в четвертий вже кінофестиваль буде проходити у місті Рівному. Повна його назва – четвертий Рівненський міжнародний кінофестиваль «Місто мрії». Ось. В цьому році ми спочатку планували його провести в вересні, але з певних, так скажімо, форс-мажорних причин перенесли його на жовтень. І тому старт 20 жовтня, от в цю неділю, о 17-й годині, кінопалац «Україна». В цей день глядачі зможуть переглянути фільм, який є відкриттям фестивалю. Це повнометражний ігровий фільм «Східняк». І другий блок це після цього фільму – це короткометражні ігрові фільми, як українських кінематографістів, так і зарубіжних. Скажіть, чи будь-хто може потрапити, власне, на відкриття і на інші перегляди фільмів? Ну так, хто прийде, якщо він встигне отримати запрошення, тобто вхід вільний. Головне, щоб люди приходили і запрошення будуть роздаватися в самому фойє кінопалацу, кінотеатру. Як на відкриття, так на всі покази, які відбуватимуться. У нас більшість, 90% – це покази відбуваються в кінопалаці «Україна». Але ще 21-22 у нас є два покази у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. У краєзнавчому музеї, так? Тобто ранкові перегляди, наскільки я знайома із програмою, то будуть саме у краєзнавчому музеї. Скажіть, будь ласка, скільки взагалі, от як розпочиналася робота над фестивалем, коли оголошували його і скільки отримали, власне, робіт? В кінці минулого року ми оголосили відбір фільмів. І нам надіслало майже 500 фільмів з 50 країн, більше навіть, ніж з 50 країн світу. Відібрали ми всього-навсього 50. У нас дві, це на кожному фестивалі дві, по суті, програми. Це міжнародна конкурсна програма і національна. У міжнародній програмі у нас короткометражне ігрове кіно, документальне, короткометражне кіно і анімаційне короткометражне. У національній у нас повнометражне ігрове кіно, повнометражне документальне кіно і короткометражне ігрове кіно. Тобто вибір є великий, що стосується жанрів, що стосується країн. Запрошуємо усіх рівнян, приходьте, дивіться, тим більше, що вхід вільний. І у нас, наприклад, будуть такі фільми, от «Тарас Повернення», який, це повнометражний фільм, який не був, на жаль, у прокаті, його тільки можна подивитися на фестивалях от зараз, в даний час. От він недавно був в Кам'янець-Подільську, після нас він буде в Трускавці на фестивалі. Ось, і дуже потужний, повинен приїхати режисер Олександр Денисенко, виконавець головної ролі, можна з ними поспілкуватися, ось, задати їм питання. Цей фільм буде 21-го. Буде фільм такий, вже трошки нашумівший, як «Заборонений». Ось теж має бути члени знімальної групи, з ними теж можна буде поспілкуватися. Ну, в перший день я сказав, це фільм у нас «Східняк». Головну роль виконує Богдан Бенюк, який в минулому році у нас був головою журі. В цьому році ми його побачимо вже в роботі, в самій стрічці. Так що, я думаю, і крім того, будуть іноземні у нас роботи такі, кінематографісти, як США, Німеччина, Франція, Фінляндія та багато інших. Ви сказали, що отримали на конкурс майже 500 фільмів, але відібрали лише 50. Як відбувався, власне, ось цей відбір і хто його здійснює? Ну, відбувався так, як відбувається на всіх кінофестивалях. Механізм такий стандартний і іншого ніхто не придумав поки що. В нас є експерти, які переглядають ці фільми, які виставляють оцінки. І вже на основі цих оцінок ми відбираємо найкращі. Ось. В нас, враховуючи, що ми планували спочатку, що у нас фестиваль буде 5 днів,
так як один із наших партнерів – це Держкіно, згідно підписаного договору, от, ну, немає можливості нам зараз нам допомогти фінансово, тому ми зменшили на один день фестиваль і трошки те, що ми планували запросити членів журі, почесних гостей, в основному це з Києва, там з Білорусі планувалось, але в зв'язку з цим таким форс-мажором ми все опираємося на місцевих наших митців. Тобто в журі будуть наші місцеві митці. От. І, але я думаю, від цього фестиваль не постраждає, тому що фільми залишаються ті самі, все. Ось, і рівняни мають змогу прийти і оцінити також роботи багатьох кінотрафістів. Я пропоную зараз перерватися і подивитися, пригадати, власне, як відбувався фестиваль у попередні роки, а потім ми повернемось. Добре. Прошу. Ще декілька історій, душа твоя озветься, тріпоче парус віри, на вітрові надії, наш корабель рушає туди, де місто мрії. Мрія, і з'явиться сила, мрія, і виростуть крила, мрія, не бійся стрибати, мрія, ти можеш літати, мрія, і з'явиться сила, мрія, і виростуть крила, мрія, не бійся стрибати, мрія. На білому екрані танцюють ці твої тіні. Тут Спілберг і Скорсезе, тут Камерон, Феліні. Нового часу вітер вітрила нам повіє. Наш корабель рушає туди, де місто мріє. Минулоріч я також була на кінофестивалі, і от що мені, у мене таке запитання, що мені сподобалося, що кожен із короткометражних фільмів, який був показаний ось в один день, вони всі були актуальні, хоча там і від різних авторів. Наприклад, там піднімалася проблематика не лише в Україні, тобто це було і українське кіно, і міжнародне, але проблеми були дуже актуальні. Як вдається так підбирати, чи це, власне, автори фільмів самі знімають такі актуальні теми? Ну, ви розумієте, все залежить, звичайно, від режисера, що він хоче показати. Якщо просто отак зняти відео, ну, зрозуміло, це не зачепить глядача. Повинна в кожному фільмі бути якась родзинка, якась загадка, те, що режисер хоче донести до глядача. І от добре, що ті фільми, які, я думаю, і ви передивились багато, да? Ну, у нас, по суті, майже всі ці фільми, які після перегляду кожного, і глядач задумається, що хотів автор донести, на що він хотів натиснути, от, на які боліві точки, можливо, і в житті
того чи іншого населеного пункту, тієї чи іншої людини, або тих чи інших груп людей. Ось. І тому дуже добре, що наші експерти – це професіонали. У нас сестри Артеменки – це режисери і сценаристи професійні, які самі знімають кіно. Ось. І вони якраз відбирають фільми, які можуть зачіпити глядача. Ось. Тому от і такі тобто це не просто потрапляють. Набір кадрів, це те, ну, що, звичайно, це те, що чіпляє. Тим більше, у нас нам надсилали роботи і кінографісти наші рівненські. На жаль, тільки один потрапив. От. Де хтось ображається, але я думаю, нема чого ображатися, треба просто працювати. Знаєте, хто у нас з рівненських в цьому? Хто? Артем Лаговський. Ага, ось, знаємо. Так що приходьте, теж повболівайте за нього. І досить його високо оцінили експерти. Ось. Ну, але ті, хто з рівнян надсилали, це є учасники, випускники кіношколи у Рівному, засновником якої я теж є, які не потрапили, я скажу, не переймайте сильно, просто треба працювати далі-далі і на наступних фестивалях, і не тільки в Рівному. Ваші роботи теж зможуть бути відібрані. І їх помітять. Так. Ви згадали про кіношколу. Чи заплановані, можливо, якісь активності цього року? Тому що попередні роки були і різноманітні майстер-класи, і воркшопи, і обговорення, і зустрічі з різними творчими людьми, зокрема, і з режисерами. Чи буде щось цього року, чи просто перегляд фільмів? Ну, дивіться, у нас... першопочатковий наш варіант передбачав так звану індустріальну програму, де мали бути оці всі речі, але в зв'язку з тим, що у нас зменшилось фінансування, у нас тільки, по суті, один партнер – це наша міська рада, яка на нас підтримує, от ми від деяких речей відмовились. І тому будуть в основному перегляди, але, як я сказав, будуть іще зустрічі з після фільмів з тими авторами, які приїдуть, або членами знімальної групи, ті, які приїдуть. Проте, на жаль, їх в цьому році теж не буде так багато, тому що якщо раніше ми мали змогу оплатити їм і проживання, і харчування тут, і перебування, то в цьому році ми не можемо, і приїжджають тільки ті, хто за свій кошт. А це, розумієте, не так багато буде людей. А то хто ж в членах журі цього року? Члени журі, як я сказав, всі наші місцеві. Але вони також є професіоналами. Так, хто ці люди? У нас, якщо в нас міжнародна програма і національна, і раніше ми так розділяли членів журі, одні оцінюють міжнародну програму, інші – національну, то в цьому році ми пішли іншим шляхом. Це більш такий, він класичний на всіх фестивалях. Одна частина членів журі в нас оцінює фільми ігрові, інша – документальні. І хто? Значить, в ігрових фільмах – це у нас режисер і продюсер Олександр Бочко. Далі у нас Зоя Захарчук, викладач РДГУ. І Анатолій Лук'янчук, телеведучий і ресторатор. Документальних у нас фільми оцінюють… Документальні і анімаційні. Так, у нас ще є така номінація, як анімаційне кіно. Оцінюють це Олексій Заворотній, ви його знаєте, так. Ваш викладач, так, Олена? Ось, це Сергій Зінчук, режисер, він і сценарист, також музикант. І В'ячеслав Бараш, він кінокритик, фотохудожник і випускник якраз двох сезонів кіношколи у Рівному. Ось от такі наші члени журі. Але я ще раз повторюю, скажу, що незалежно від того, що у нас інші попередні роки у нас були всі журі із-за меж Рівного, так? Але це не вплине на саму програму. Якщо говорити про вплив такого кінофестивалю на розвиток чи популяризацію міста Рівного, чи, можливо, це допомагає якось акторам і режисерам більше ставати там впевненішими, більше працювати і подаватися на різноманітні кінофестивалі? Як саме ось такий кінофестиваль у місті Рівному впливає на нас? Ну, я так думаю, він впливає з багатьох точок зору. По-перше, наші місцеві... мешканці Рівного і, скажімо, Рівненської області мають змогу ознайомитися з... По суті, у нас фільми 2018-2019 років, це переважна більшість, з новинками кінематографу. І я скажу так, що якщо у нас зараз в кінотеатрах переважно це молодь,
це така студентська молодь, скажімо, трошки старша, от, то я закликаю на фестиваль приходити і людей вже середнього віку, які давно не були. От згадайте, коли ви були останній раз в кінотеатрі? Прийдіть, подивіться фільм, тим більше всі покази безкоштовні. Оцініть те, що ви колись бачите, те, що ви зараз побачите, те, що ви бачите в інтернеті, те, що ви бачите у мережі. Ось. І тому що фестивальні фільми, в них, як правило, якщо фільм знімається, ну от є така класична схема. Фільм знімається, перша його ланка – це фестивальна історія. Подають на фестивалі. Потім, коли вже закінчується перегляд, поки він на фестивалях, більшість фестивалю просто не бере до участі, якщо фільм десь є в мережі. Або він десь був показаний по телевізору, чи був в прокаті. Ось. Ну, це більшість так. Я кажу, що не всі, але це така класична схема. Після фестивальної історії вже йде прокат в кінотеатрі. Після прокату в кінотеатрі вже підписуються договори з телевізійними каналами. І після цього вже його можуть відкрити у мережі. Тобто, бачите, поки ви будете першим глядачем, який побачить той чи інший фільм. Так, поки він дійде. Хоча, я вам скажу, є такі фільми, у нас чомусь ця схема класична, яка в усьому світі не працює. У нас, наприклад, є фільм «Заборонений». Він був в прокаті, але вже він… Був. Да. Ось, у нас вона не працює, і я з багатьма продюсерами говорив, і вони мені внятно нічого не можуть пояснити, чому у нас так. Вони стараються зразу показати в прокаті, а потім вже отак у нас вийшло з «Забороненим», з «Боботом». До речі, дуже хороший фільм. Він хоч був в прокаті, але я знаю, у нас недовго він був. От. І це фільм такий, навіть дехто каже, от ви бачили, ну, напевно, фільм, який був, як це він називається, ой, вилетіло з голови. Про заставу, застава. І він десь на рівень, це такий сімейний фільм. «Сторожова застава». Дякую. «Сторожова застава». Минулого року режисер проводив майстер-клас Режисер проводив майстер-клас. Ось, але відгуки глядачів і кінокритиків, що цей фільм ще на рівні вищий від «Сторожової застави», «Бобот». От, і він цікавий, такий сімейний, як і для дітей, так і для дорослих. І тому я запрошую його теж прийти і переглянути. Ну, не тільки ці фільми, які я назвав. У нас багато інших є хороших. Я думаю, люди, коли будуть мати час, є весь перелік фільмів у нас на сайті, в групі. У нас дві групи у Фейсбуці, в мережі є сайт, і все можна переглянути і обрати собі ті фільми, той час, той жанр, коли люди зможуть і захочуть піти і переглянути. Повертаючись до «Сторожової застави» і минулого року, мені також пощастило побувати на цьому майстер-класі. Я бачила цей фільм до того, як зустрілася з режисером. У мене було багато запитань, як вони робили цього великого монстра з каміння. І коли він нам почав розповідати, що і як це відбувалося, як відбувалися зйомки, як головні герої, діти, підлітки знімалися, дуже багато крапок над «і» розставилося. Я розумію, що кіно – це створення кіно – це справді дуже така копітка. Така праця – це величезний процес і відповідальний. Наприкінці нашої програми, що побажаєте нашим глядачам? Ну що, вже так швидко сплинув час, так? Ще хотілося багато розповісти. Ну, перше, побажати міцного здоров'я, успіхів у всіх творчих починаннях. Я думаю, що у кожної людини, вона хоч незалежно від того, яка у неї зайнятість, чим вона зайнята у своєму житті, вона є якась творча іскорка. Ось. І я от знаю, один наш глядач, який на першому нашому кінофестивалі передивився всі фільми, потім почав писати кіносценарій, і його кіносценарій відібрали на Одеську кіностудію, от, і будуть знімати фільм. Тобто творець є в кожному. Ось. Приходьте, будь ласка, всі перегляди, я повторююсь, безкоштовні. З 20-го ми починаємо. 20-те з 5-ї години вечора, 17:00, потім 21-те, 22-те і 23-те ми оголошуємо фільми, які перемогли. Тому запрошуємо всіх
на кінофест... четвертий Рівненський міжнародний кінофестиваль «Місто мрії». Я бажаю, щоб у нас було якомога більше цікавих творчих людей, щоб до нас приїжджали режисери у місто Рівне, і щоб у всіх творчих людей була можливість прийти до них на майстер-клас і з ними поспілкуватися. І хай кожен для себе знайде хтось, щось поспілкується, дізнається нове. Хтось, можливо, в перспективі захоче сам якийсь написати сценарій. А ті, вже хто починає знімати, і зрозуміють, в чому їх були якісь помилки, чому їх на от не відібрали, і вже наступні їхні фільми якраз потраплять у конкурсну програму. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Друзі, приєднуйтесь до кінофестивалю «Місто мрії». Ну, звичайно, надихайтесь і творіть самі. Це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.